Моя країно, пишу тобі вірші у полум'ї буремної війни. Ми стали на століття вже старіші, а наші душі в путах ще зими. Пишу тобі, для тебе, в щасті й болі, де в єдності козацтвом пройнялись. У болі так прониклися журбою і з рідною душею обнялись. Нас всіх бивали, а ми воскресали у світлі великого дня. Ми біль і відчай ріками ковтали. Спасіння ж віднаходили щодня. Катовані, окроплені злим болем, знайшли рятунок поколінням див. Бо наша сила із величним боєм здолає відчай, сатану і гнів.